Вітаю. Так, показую вам свою культуру бактерій, залізобактерій, які живуть в мене тут в цій ємкості. Ось первоначальний вигляд. Це от жестянка така ржава. Такий вигляд вона має. І таку ж жестянку я пустив от на 2 неділі. І вона обросла бактеріями, яку всю цю ржу модифіцировали, якийсь такий темний наліт, схожий на графітовий. Ну, як звичайно, бактерії це роблять. Це тут утворюється з трьохвалентного желіза, двохвалентне. Воно у вологому стані швидко буде окислятися до трьохвалентного, але якщо зробити покриття, висушити чи ще, то окислів не буде. Яка б не була складна поверхня, як ви бачите, вона бактерії виїдають ржу скрізь. Таким чином ми позбавляємося доволі такого, цих кристалів, які доволі їх доволі важко видати весь поверхню. От це залізо, воно підвішено на алюмінієвій проволоці. Як ви бачите, нема ніяких корозій. Це зверху обмазка. Нема ніякої корозії. Алюміній контактує у такому середовищі доволі, ну, вологому, повинен, ну, як гальванічна пара, восстанавливати окисли заліза. Він його не восстанавливає, не взаємодіє, абсолютно. Нема ніяких окислів алюмінію, він не реагує.